маю гіганта! Так, так, гіганта, не сумнівайтесь! Це правда? Справжній Гулівер повернувся! Гігант у місті! Він не такий, уже й гігант. Що? Він значно менший за вас. Подумаєш. Це гігантський карлик. Чи карликовий гігант? Це відкрите питання. Так і переказіть. Наш гігант розчавить усю вашу армію. Гігант чи не гігант, ми знищимо ту ненависну ліліпутію.